У Тернополі продовжують розширювати тролейбусну мережу. Наразі триває будівництво нової електролінії, яка з'єднає два великих віддалених один від одного спальних мікрорайони Тернополя – Дружбу та Аляску. Роботи ведуться на вулиці Текстильній. Там уже встановлено опори майбутньої контактної мережі. Далі розпочнеться монтаж мережі. Частину обладнання її виготовляє комунальне підприємство «Тернопільелектротранс» на власній базі. Паралельно на цих вулицях облаштовують нове освітлення. За планами, відкриття нової лінії заплановано на День міста. До кінця літа в тролейбусний парк придбають ще 10 тролейбусів-гармошок, які курсуватимуть новими маршрутами.